Я їм про хому, а вони про ярему. Іван Світличний. Мама каже: годі спати, вже давно пора вставати. Всі, хто спали, повставали. Тільки ми одні проспали. Сором, сором, мій синок запізнився в дитсадок. Каже син: ой-ой, матусю, я ще сплю і не проснуся. Не будіть, я додивлюся дивний сон-мультиплікат. Сон про зайця і про вовка, а в садочок, любанене, ви сходіть самі, без мене. Ну й ледащо, ну й нечема, що за сплюх, невже ярема? Не ярема, а хома, а хоми у нас нема, в нас ярема, а ярема з найчемніших чемів чема. Він такий у нас, та він. Про ярему я окремо розповім. Мама каже: ой, не гайся, поскоріше одягайся. Та не одягай, синочку, задом наперед сорочку. Не виверни, не вдягни через голову штани. Каже син їй: ну й смішні, напридумали штанів та сорочок та вдяганок. Воловодься цілий ранок, одягайся, роздягайся та взувайся та не гайся. І щодня, щодня те саме, все те саме до нестями. Мов не може чоловік одягнутись раз на рік.